У Кропивницькому мешканці будинків на вулиці Юрія Бутусова на тиждень залишаться без світла. Кіровоградобленерго відключить їх від електропостачання в зв'язку з заміною ліній електропередач. Електроенергії в оселях не буде цілодобово. Ольга Проценко поспілкувалася з жителями цієї вулиці та дізналася, чи є альтернатива цілодобовому відключенню. На вулиці Юрія Бутусова електроопори замінюватимуть з 26 жовтня по 2 листопада. Мешканці 10 будинків проти цілодобового відключення від електроенергії. В даний момент нам обіцяють вимкнути електроенергію, електропостачання на тиждень. На тиждень, ну, це нереально вижити в таких умовах. Наприклад, у мене є маленька дитина, і у нас опалення йде з електронасосом. Якщо ми не вмикаємо електронасос, то у нас, згідно цього, і в хаті буде холодно. А також є заморозка, яку я заготовлювала для дитини. Я витрачала кошти. Я хотіла, щоб моя дитина зимою, ну, нормально могла приготувати їй все. Це повний холодильник, який просто потече за тиждень. І ті овочі, і фрукти, вони вже будуть непригодні для використання і вживання. Зараз діти знаходяться на канікулах, але ж з понеділка діти йдуть до школи. І треба теж вчити уроки. А коли вчити? Як то на продльонки, а вечором все це робиться. Так само то і тепло ж. Діти почнуть хворіти, час поки дома, поки це, а тоді що? Я говорю, вони не думають про людей, геть не думають про людей. У мене в будинку стоїть енергозалежний котел. Працює він від газу. Якщо в мене не буде електрики, а з понеділка вже повинно бути похолодання. Навіть цю ніч повинна бути нуль температура. В хаті буде 15-17 градусів. Це холодно. У мене пропаде все, що є в хаті. Іменно без котла, без опалення. Ми бути не можемо. Тут морозильна камера повністю забита фруктами. Куди мені їх діти? Що я, вони два дні камера держить? Більше вона не держить, воно почне таяти все. Тут вишні, сливи, смородина, абрикоси. Маліна, вишня, тут перець, горох, петрушка, квасоля, перець цілий ось, перець різаний на зиму, петрушка, куди я його діну всю? Чому люди на тиждень залишаться без світла, пояснює прес-секретар Кіровоградобленерго Сергій Богомільчук. Коментує телефоном, бо на лікарняному. Дані роботи проводяться в рамках інвестиційної програми, затвердженої Національною комісією регулювання електроенергетики та комунальних послуг. Хочемо зазначити, що цьогоріч інвестиційна програма для нашого товариства була затверджена дуже пізно. Альтернатива цілодобово не відключати є, коли проводиться технічне обслуговування, наприклад, лінії. Тоді можливо відключення там зранку і поновлення електропостачання в вечірні години. Тут мова йде про повну заміну ліній. Тому альтернативи, можливості відновлювати електропостачання на нічний час, тут просто немає. Альтернатива цілодобовому відключенню від електроенергії є, говорить директор комунального підприємства «Міськсвітло» Дмитро Тоток. На цих вулицях живуть вже літні люди. Я б запропонував там електрогенератори піти десь знайти в когось, купити. Це все дорого і небезпечно, потрібні електрики, щоб підключати його. Найкращий засіб набратися мужності, почекати, і всіх буде заспокоєно через тиждень. Ніхто й не замітить. У всіх буде якісна електроенергія, буде дивитися телевізор, освітлення, і будуть жити в ногу з часом. Ось так замінюють лінії електропередач на сусідній вулиці Івана Олінського. Світла немає четверту добу. Ми ж привикли до світла. Ми звикли до світла. Ми звикли, щоб телевізор, комп'ютер. Моя онука втекла до іншої бабусі, бо вона не може без комп'ютера. Я то пережила і переживаю вже яку ніч. Включила приймач, спеціально купила фонарик. Потрібно мені, я посвітила. У 7-8 годин я лягаю спати. Зате я висипаюся за цей час. Є час поробити все, а так, аби провела весь час перед телевізором. Мешканці будинків на вулиці Бутусова, з якими ми поспілкувалися, просять, аби світло відключали лише вдень. Ольга Проценко, Сергій Баранюк, «День за днем». У Кропивницькому на вулиці Євгена Тильнова впало дерево і пошкодило електродроти. Через це на вулиці немає світла. Ліквідовують аварію працівники «Міськсвітла». Директор підприємства Дмитро Тоток розповів, що сьогодні вуличне освітлення не відновлять. Ну, не сьогодні,
точно, робота і друга є, можливо, завтра, післязавтра. Ми забрали дроти. Тобто ми, як електрики, приїхали перші, виставили фотографію в групу нашу, сповістили поліцію, там теж зараз група «Безпечне місце», зразу фотографія пішла туди. Тобто всі структури місцевого самоврядування, комунальні підприємства задіяні в цій роботі.